Вперше за останні 30 років в історії міста пройшов турнір з тенісу, принаймні так стверджують спортсмени. Участь у ньому взяли кращі ракетки Коростеня, а суперники – з області Києва та Рівного. Це люди, які десятки разів виграли чемпіонати України серед любителів. Це одні з кращих тенісистів України. Я з ними грав уже стільки разів. Бувало, я виграв їх, бувало, я проігрував. Так що боротися треба з любими. Тенісні майданчики на стадіоні побудовані близько 5 років тому. І регулярно, особливо вечорами, можна побачити, як тут займаються. Це не випадкові любителі, а зорганізовані спортсмени, які роками представляють Коростень на спортивних змаганнях різних рівнів. Взагалі в нас організація по всій Україні. Всі тенісисти України, в принципі, знають друг друга, мають телефони. Практично я не пропускаю ні одного турніру, який проходить в рамках Житомирської тенісної ліги. Всього у спільноті тенісистів до 20 спортсменів. Серед них є і жінки, і діти. Останні також беруть участь у турнірах. Останній раз, от в цьому році, 2 місяці назад ми їздили в Житомир. Зайняли ми там общокомандне перше місце і в індивідуальному зачеті у мене діти забрали, отримали. Перше, друге місце, четверте. Ну, одним словом, теніс у нас йде на розвитку. Цього разу перше місце у турнірі зайняли тенісисти з Житомира. Друге – змішана пара Житомир-Сарни. А на третьому – також змішана пара Коростень-Житомир. Вітаємо переможців.